Слава Ісусу Христу! Вже маємо п'яту зустріч нашу приготування до хрещення. Що повинні знати хресні батьки і батьки? І що повинні вірити? Які правди повинні вірити? І як повинні жити, щоб бути прикладом потім для того, кого вони приносять до хрещення, і товаришувати в духовному житті їхньому. Очевидно, навіть на хрещенні, коли відбувається вже обряд хрещення, то хресні батьки в імені того, кого вони хрещають, мають молитися символ віри. Вірою, чи символ віри, він якраз містить всі ті правди, в які кожен християнин має вірити, якими має жити. Тобто перша така правда, що ми віримо в Отця Вседержителя, який створив небо і землю, тобто є створений нашим небесним Отцем видимий і невидимий світ, це небо і земля, в невидимому світі ми теж віримо, що є створені ангели, про це нам Боже Слово відкриває, вказує. Потім ми віримо в Ісуса Христа, який є теж Богом, є Сином Божим, який прийшов на землю. І це світло, яке нас провадить. Він прийшов на землю, щоб нас спасти. Він воплотився, став людиною з Пречистої Діви Марії, це завдяки Святому Духові він став людиною. Він був розп'ятий в часі, це за часів Понтія Пілата, він страждав, теж був похований і воскрес в третій день. Це теж віра в воскресіння. Ми теж віримо, що він вознісся на небо, і він є суддя, який буде судити живих і мертвих, і його царство, якраз його царство, яке розпочинається вже тут на землі, воно буде вічне. Ми теж віримо в Духа Святого, цей Святий Дух, який був зісланий в часі П'ятидесятниці. Він є рівнославим, тобто він є теж Богом, рівним Отцеві, рівний Синові. Ми його поклоняємося йому так, як і Богові. Він нас провадить, він теж промовляв через пророків. І також ми віримо в єдину святу і соборну церкву. От тут я хотів би трошки зупинитися більше, тому що нараз, приготовляючи батьків і хресних до хрещення, і питав, чи ходять вони до церкви. І пам'ятаю, один хресний тато каже: «Я до церкви не ходжу, я не вірю в церкву. Я вірю в Бога, маю Бога в своєму серці, але в церкву не вірю». Бачимо, в символі віри, який ми повинні знати, от є ця правда, що я вірю в єдину святу соборну і апостольську церкву. Мабуть, люди, які кажуть, що я маю Бога в серці, і не вірю в церкві, можу молитися будь-де, то вони взагалі не розуміють, що це є церква. Власне, через хрещення, от хрещення – це такі двері, через які ми входимо в церкву. Церква – це є спільнота дітей Божих, тобто ті, які повірили,
і охрестилися і увійшли в спільноту спасенних. Тобто церква – це є спільнота тих, які спасаються. Тут ми на землі якраз спасаємося через ті засоби, які Христос нам залишив і церква подає до спасіння. І церква є теж спільнотою тих, що вже є спасені. І тому церква є теж видимою і невидимою. От видима церква – це ця спільнота, яка є тут на землі, вона упорядкована, вона має свої теж ієрархічні структури. Невидима церква – це ті, які є дітьми Божими, бо вони вірили в Бога, вони померли в Божій ласці. Є ще церква страждаюча, це ті, з яких ми молимося, вони є в чистилищі. І церква прославлена, це ті, які вже добралися до неба, є вже в єдності з Богом, якраз в домі Отця, як Ісус теж каже, в домі Отця моє помешкань багато, йду вам приготувати. Тобто, бачимо, церква має три такі стани, можна сказати, в таких трьох вимірах, скорше всього, станах перебуває. Тобто стан воюючої церкви тут на землі, які спасаються, і до неї ми входимо через хрещення. От хрещення нас впроваджує до церкви. Через хрещення ми вже стаємо церквою. Церква – це не є тільки єпископи, священники, монахи. Церквою стаємо всі ми через хрещення. Якраз коли батьки хресні, батьки з вірою просять охрестити дитину, вони просять, щоб дитина увійшла в цю родину дітей Божих. І поза цією церквою, є таке твердження, що поза церквою нема спасіння. Якщо я не вірю в церкву, то я не вірю в цю спільноту, які спасаються, чи в спільноту, які є спасенник. Я цю спільноту відкидаю. Це є абсурд, коли я кажу, що вірю в Бога, а не вірю в цю спільноту, в яку входжу, спільноту дітей Божих. Це так, як я вірю в свій розум, але не вірю, наприклад, в своє тіло, що в мене є тіло, воно присутнє. Чи вірю в свою душу, але теж не вірю в своє тіло. Тобто це взаємне. Бо поза церквою я не можу спастися. Поза церквою є тільки інша спільнота, це спільнота проклятих. Якщо я не вірю в цю церкву спасенних, чи тих, які спасаються, які є тут на землі, це означає, що я себе викидаю і не хочу потім жити оцим таким церковним життям. Це означає, що я себе десь викидаю поза цю спільноту. Але поза цією спільнотою є інша спільнота. Спільнота тих, які відкинули Бога, відкинули Його любов, які десь не виконують Його слово, не живуть Його волею. І я десь викидаю себе поза це. Щоб жити в церкві, потрібно жити чи Ісус дав нам такі засоби, якими ми живемо в церкві. Ще перший такий засоб, це називається теж таїнства. Маємо сім святих таїн. Перше таїнство – це, власне, хрещення, через яке ми входимо в церкву. Друге таке таїнство – це таїнство миропомазання. І це таїнство теж дитина, коли охрещається, вона отримує. Це печаття дару Святого Духа, це таке особисте зіслання Святого Духа, яке відбувається в житті того, хто стає вже християнином чи стає Божою дитиною. І ці таїнства служать, чи в центрі всіх тих таїнств, до яких
християнин є покликаний жити це таїнство Пресвятої Євхаристії. Оце таїнство воно було встановлене Христом на Тайній вечері, коли Він взяв хліб і каже: «Це беріть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Потім взяв чашу з вином і каже: «Беріть, пийте, це моя кров, що за вас проливається на відпущення гріхів». Тобто в цьому таїнстві якраз відбувається оця зустріч віри і любові людини і Бога. В цьому таїнстві Господь виливає всю свою любов на нас. Це такий бенкет любові, на якому ми перебуваємо. І ми на цей бенкет можемо увійти якраз в тій весільній одежі. І дуже цікаво, на хрещенні віддається крижма, от біла одіж дитині. І ця біла одіж є символом того, що новоохрещений одягнувся в Божу ласку, символом чистоти і знаком Божої благодаті, завдяки якій я можу брати участь якраз в цій трапезі любові разом з Христом. Тобто, щоб я належав до церкви, до цієї спільноти, які є спасені чи спасаються, то в повноті я належу до церкви якраз тоді, коли беру участь в цьому бенкеті любові, тобто при Святій Євхаристії, чи ми ще називаємо це службою Божою. Якщо я викидаю себе поза службу Божу, я викидаю себе теж поза церкву. Тобто я засвідчую свою приналежність до церкви якраз своєю участю в службі Божій. І теж залежить, як я беру участь в службі Божій, бо можу брати неповноцінно, тобто неповно. А тоді, коли я тільки приходжу і присутній, чи присутня на службі Божій, так, це є участь в службі Божій, а вона і неповна. Тому що Ісус, коли закликає нас, чи каже: «Беріть», Він каже: «Беріть, їжте, беріть, пийте». Тобто активна участь у службі Божій є тоді, коли я якраз споживаю тіла і крові, і крові Ісуса Христа, тобто тоді, коли я причащаюся. Це моя повна участь в службі Божій. І це теж є ознакою того, що я повноцінно беру, є присутній в церкві. Бо що мене викидає поза церкву? Що мене викидає поза цю спільноту, яку, чи спасених, чи тих, які спасаються? Тобто тяжкий, це свідомий і добровільний гріх, який я поповнюю. Через це я сам себе викидаю поза цю спільноту. Якщо я, наприклад, приходжу на службу Божу і не відчуваю цієї свідомості, що можу запричащатися, це десь є внутрішньою ознакою, що я ще не повноцінно приналежу до церкви, бо я відчуваю в собі щось, що мені перешкоджає якраз жити повноцінно своїм хрещенням, чи берегти оцю білу одіж, яку я отримав, чи отримала на хрещення, якраз її берегти. І тут також Христос, чи теж церква, як наша мати, вона приходить нам з поміччю. І тому Христос залишив такий дар після вже воскресіння. Він учням об'явився і дихнув на них, каже: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, відпуститься їм, кому затримаєте, затримаються». Тобто це наступний дар. А якщо я відчуваю, що я гріхом заплямив свою хрещальну одіж, білу одіж, цю Божу ласку, то я можу прибігати до Божого милосердя,
І це Боже милосердя отримує якраз в тайні сповіді, в тайні покаяння, де я примирююся з Богом. І в цьому примиренні теж сходить на мене Святий Дух, бо це така дуже глибокий знак Ісуса. Він надихнув на своїх учнів, так як десь на початках творення людини Він вдихнув в людину, в її ніздрі, от життя, і людина стала істотою живою, а гріх це спотворив десь цей Божий образ. І бачимо, ми приймаємо теж в хрещенні Святого Духа, бо білий одяг теж означає прийняти Святого Духа. І ми приймаємо, ми знову долучаємося до цієї спільноти, яка може причащатися, тобто яка може повноцінно жити і в цьому спілкуванні з Богом, і теж за трапезою любові, якою є Пресвята Євхаристія. Це є шлях входження теж у цю прославлену церкву. Якщо батьки чи хресні батьки самі не практикують ці засоби, які допомагають їм освячуватися, ну їм буде дуже тяжко передати це тому, кого вони приносять до хрещення. Тут також потрібно десь приглянутися своєму серцю, навіть тоді, коли я згоджуюся на те, щоб стати духовним батьком дитини, тут треба подивитися. І тоді, коли хресні батьки вибирають когось, вони мають подивитися, бо хтось може мати навіть перешкоди, щоб сповідатися і причащатися. Ну, є такі випадки, коли людина не живе християнським життям, живуть десь на віру, живуть без шлюбу. Тобто вони не є таким прикладом, і теж, якщо самі в своєму житті не йдуть за Богом, якщо самі в своєму житті вони не живуть Божою любов'ю і не слухають Божого Слова, то їм буде дуже тяжко передати оцю справжню віру тим, кого вони приносять своєю вірою до хрещення. Очевидно, є ще кілька таких святих тайн, через які ми освячуємося. Це таїнство, власне, подружжя. Це найстарше таїнство, яке людина отримала, бо після сотворення Господь вже людину благословив. І це таїнство теж дане людині до освячення, тобто береження тієї любові, і наповнюємося Божою ласкою. Це таїнство подружжя. Якщо хтось не є в цьому таїнстві, а живе на віру, очевидно, він буде мати перешкоду, щоб в повноті брати участь в Пресвятій Євхаристії, чи теж свідчити християнське життя тому, кого своєю вірою приносить, щоб охрестити. Ще одне таїнство – це таїнство єлеопомазання, таїнство хворих. Воно виділяється на оздоровлення душі і тіла, тобто душа оздоровлюється від гріхів, бо хворобою душі є гріхи. І теж завдяки цьому таїнству можна оздоровитися тілесно, тобто його не потрібно боятися приймати, коли ми є важко хворих. Воно не є для того, бо людина має помирати, але воно є на оздоровлення, на освячення, якраз для привернення цієї хрещальної одежі. І останнє таке таїнство, воно не останнє по рахунку, але таїнство, яке приймають деякі, це таїнство священства. Завдяки цьому дарові і цьому покликанню, яке Христос залишив
ми можемо приймати всі інші таїнства, щоб освячуватися в церкві, тобто в цій спільноті, яка зростає в повноту дітей Божих, чи дітей тих, які спасаються, чи вже тих, які є спасенними.